Коли почалася війна, я була в своєму місті, Блеклії. Я просто почула вибухи. Основна думка була, де взяти їжі, як встигнути сховатися. А потім вже, коли звикли ми з батьками до того, що постійно щось вибухає, вийшов на зв'язок мій тренер, і ми так подумали, а чому нам не почати займатися? Старенький зал знайшли. Якщо ми чули під час тренування вихід, тобто снаряду, ми повинні були зайти коридором подалі від вікон. Якщо в якийсь день прильоти були часто, близько, то тренування у нас не було. На той момент Балаклія була закрита, нікого не впускали, нікого не випускали. І ми через Росію виїжджали до Латвії. Ми стояли на прикордонній службі 15 годин. Холодно було, тоді був дощ. Це був чемпіонат світу з боулінгу, який проходив в Стамбулі. Там я зайняла перше місце в своїй віковій та ваговій категорії, коли я стояла на п'єдесталі та лунав гімн України. У мене наверталися сльози за батьківщину, за дім. Я дуже хотіла обійняти батьків. Навіть зараз. Дуже чутливо.